Шанс реалізувати власну ідею. На Прикарпатті стартує літня школа розвитку. Її учасниками можуть стати особи віком до 35 років, які мешкають на Франківщині або вимушено приїхали сюди через війну. Вони матимуть нагоду опанувати соціальне підприємництво та підготувати проєкти, які стосуються мистецтва, креативного підприємництва, туризму, освіти та місцевого розвитку. Основний акцент нашої школи молодіжного розвитку – це буде робота з проектами, проектний менеджмент, управління проектними циклами, в рамках якого ми хотіли би, щоб молоді люди з Івано-Франківської області і ті, які перебувають у нас на Прикарпатті, згенерували певні проекти місцевого та регіонального розвитку, і деякі з них в рамках нашого проекту ми зможемо профінансувати. Завдяки школі організатори мають намір адаптувати до нових реалій життя людей, які переїхали на Захід з інших регіонів України, а також познайомити їх із місцевою молоддю та сформувати потужні команди для розвитку громад. Такі інтеграційні молодіжні центри знаходяться вже і розпочали свою роботу в Ужгороді, Львові, Чернівцях та Івано-Франківську. Вони мають на меті не тільки інтегрувати молодь у місцеву громаду, тобто допомогти їй осісти, скажімо, тут, знайти тут нових друзів, нову роботу. Багато молоді залишиться, і навіть та, яка зможе, буде мати нагоду повернутися у свої домівки, хотілося б, щоб вони мали більше друзів, менше стереотипів про ті громади, в яких вони були. Щоб стати учасником школи, необхідно заповнити заявку. Далі на молодь очікує низка семінарів та п'ятиденний кемп. А відтак для випускників оголосять конкурс мікроініціатив. Переможці отримають кошти на втілення свого задуму. Ольга Рега, Ігор Попак, телеканал 402.